Без Андрія дуже важко. Таку увагу, як від Андрія, мати була. Потім відвикнути це було майже неможливо. Це проект «Живий Львів. Наша локація. Твоє місто. Наші розмови про твоє сьогодення». Відкрита студія і, що важливо, відверті та чесні думки та поради фахівців. Доброго дня. Сьогодні у нас в гостях Ольга Кузьменко, мама Андрія Кузьменко. Вітаю вас. Напевно, варто розпочати з розмови з такої фрази «З днем народженням, чувак». Правильно? Адже ми… людина живе доки, ми її пам'ятаємо. Як би відбувалося день народження зараз? Зараз ви маєте на увазі, після трагедії, вони проходять по одному стандарту. Зустрічаються друзі, ми йдемо до церкви, там йде за служба за по усопшому, так, рабу Андрію. Потім йдемо на цвинтар, там вже близько, переїжджаємо. І там ще йде півгодинна служба. Там випивають коньяк потрошки, всі, так якось останніх 3 роки, бо перших 2 роки мені навіть не до того було. Переговорять, зустрічаються і так само. Сьогодні, вірніше, теперішній день народження, це буде не так, звичайно. Все-таки небезпека заразитися є велика. І я не буду нікому наголошувати приходити. Прийдуть самі близькі. І завжди ми ще запрошували семінаристів. У нас є багато семінарів, Брюхович там, а то Васильяни, брати Васильяни, вони завжди співали, починаючи від самого страшного дня, і весь час вони 2 рази в рік нам співають. То раз ми не будемо нікого кликати, буде тільки отець Петро із своїм півчим. І на тому ми зробимо скромно. Андрій зрозуміє. Як дитинство, які традиції були в дитинстві святкувати цей день народження? Якщо б це вдавалося, звісно, в сімейному колі, вже потім в юні роки. Ви маєте на увазі, як він був маленьким? Чи як був маленьким, юність, і потім старше, коли вже були гастролі на день народження? Якщо ми почнемо з як він був маленький, то це було дуже скромно. Ті часи це було не так, як ми зараз. Дні народження, іменини, мається на увазі у родини і так далі. Це було досить скромно. Ми на той час завжди були у мами моєї. Всі дому, біля Самбора, там, де він народився, там наш дім, там мама працювала директором школи початкової, та завідувала. І ми там жили, там звідти ми і походимо, і це до Самбора буквально 15 хвилин автобусу. От. І на день народження Андрійка ми гарно одягалися, їхали до Самбора, вступали обов'язково в тир. Він дуже любив стріляти. Спочатку з тим дядько, що там він йому тримав ту гвинтівку, він стріляв. І ціле життя він любив стріляти. Стріляв дуже добре. Потім він біатлон спеціально йому дали, і він стріляв. Він мав хорошу зброю вдома, реєстровану таку. Тож в нього це було. От, і ми йшли в центр. Тоді ж не було так, що фотоапарат. Хороше держфото, заходили. Кожен день народження ми робили нову фотографію. То він був такий, потім на рік старший і так далі, і так далі. От, це було весь час, на 17 серпня. І проходили ми повз пологовий будинок. Тоді то так було попроще. Роддом називається. От я йшла і сказала Андрійчику, цей будинок роддом називається. Ти тут народився. Ніколи не питався, як я там народився. Як це виглядало. Але коли одного разу в нас в Новому Роздолі ми тоді жили, за столом сиділи якихось, небагато, у нас не було якихось таких. Але то, по-моєму, були з музичної школи, вони люблять розказувати, знаєте, друзі мої. Всього смішне, Андрій від смішного, йому хлібом не годуй, дай йому смішно. І він слухав, тут пауза наступила в тій розповіді. Андрій мав років 4. Більше ні, бо він вже потім так соображав, що він вже не проколовся нігде.
І він так собі сидить і каже: очевидно, щось, якась мова йшла, щось за діти, маленьке народження. І він каже: а в Носамборі є такий будинок, роддом називається. В тому роддомі, все притихло, в тому роддомі є такий пан доктор. Він бере такі цілофанові мішечки і туди показує пальчиками зі шприца. Набзикує лікарства і робить діти. Все сидить в такому. А тьотя ми сестра каже: пане доктор, не робіть стільки дітей, бо їх нема де класти. То, звичайно, все вже стриматися не могло. Андрійчик з крісла в спальню пішов ображатися. Я прийшла, кажу: синочок, ми просто не бачили. І не знають про доктора. От ти їм розказав. Він ніколи в житті більше не повторив тої теорії інвітро. Все ж таки, можливо, були якісь традиції, якісь улюблена страва. І чому не було гучних гулянь? Такого, знаєте, коли збираються ювілей в ресторани, всі друзі, брати, сестри. По-перше, ну, то ми про дитинство сказали. Це скромно було, бо якийсь торт, чи були якісь печеньки Андрієві, щось там, звичайно, якось там робилося. Але щоб так, зивали там. Я ж вам кажу, що то припадало на 17 серпня, ми були всі дому. Найбільше це був похід до Самбора, ми робили фотографію, каталися на якихось. Качеля ні, бо у нас дідо зробив їм качелі, у нас качелі були. Будинку, на дворі качелів було мільйон, це його не цікаво. А от постріляти і зробити фотографію — це було святе. В юності вже день народження як проходило? Ну, щоб я сказала, що так, я ж кажу, що туди не було таких традицій. Це все-таки радянські часи. От. І щоб аж таке, не було отих навіть традицій. Ну, найбільше, що пам'ятаю, це куплялися цукорки в садок там віднести, щоб він погостив. Так само в класі. А потім я вже і не знаю, як це було. А студентом приїжджав? Прошу? Студентом коли був. А він студентом взагалі їздив додому зі Львова до Новояворівська. Він доїжджав. То на Побєді руки отакі в солідолі вимастив, ну, після Побєда. Він кожен день їздив. Він взагалі, по-моєму, і ні разу не лишався у Львові. От, бо перший рік він провчився у Петрозаводську. Бо то ж було годі поступити, тут коштували шалені гроші, і в мене не було таких. Але потім я знайшла дорогу, і ми його перевели. Але перевели на стоматологію. Ну, в Андрійка. Стоматологія не була любимим заняттям, тому що взагалі-то він на лікувальному почав. І він відслужив армію в госпіталі 2 роки. Там він взагалі в неврології. А це був Афганістан ще останній рік. А це була офіцерська палата і така. І там приходилося дуже багато. Там була суперпрактика. І він якби пішов на лікувальний, він, можливо, і став би добрим доктором. Вже співчуваючий чоловік, розумієте? Він дуже багато побачив всього. Він з того Калініна, з тої Твірі, так, де був госпіталь. Їх же посилали, тоді в Вірменії був величезний землетрус. Вони там такого набачилися, коли солдати витягують. Розумієте, там був страшний землетрус, ви не пам'ятаєте того, але це було дуже страшно. І от вони тоді, він багато набачився. То, що він був типу веселун, це так. Це така у нього була, якби, добрий день, усмішечка. І... Але взагалі він дуже сприймав все серйозно. Не дай Бог, хтось хворий вдома, там переживання. Тато, якщо йому бракувало, до Києва там влаштувати. До Києва тата 2 рази він брав. Якщо зі мною там. І потім вже, коли він був в Києві, куди би він не їхав. Якщо навіть був Тернопіль, то він все одно заїжджав. Бо тут близько, розумієте, додому. Ну, без Андрія дуже важко. Таку увагу, як від Андрія мати була, потім відвикнути це було майже неможливо. Взагалі він свої дні народження потім вже не справляв. Він відключав телефони, щоб люди не мучилися. І їхав десь там, чи Світланою, чи... Там не було. Я ні одного разу не пам'ятаю, що там були якісь... До них додому приходили ті колеги, з якими він там любив їхати в Європу. Там. Але це не музиканти були. Вони дотепер ті колеги, там пару чоловіків є останніми роками, що він з ними спілкувався. Не було в Андрія бенкетів. Можливо, тому що йому приходилося працювати на бенкетах. Воно йому
якось вишено все було. Ніколи, щоб о, давай закотимо. Ну, що ви дозволите такі речі, але це було нецікаво. Можливо, то від мене, ви розумієте, я не любитель. Я хочу, як в мене був день народження, десь так сховатися, щоб мене там. Ну, чомусь я рахую, що це не є такий повід. Я не права, може. Ну, таке переконання. І десь воно йому передалося, ми ж дуже тісно з ним росли, так що. Шанувальники, друзі, колеги, музиканти не приїжджали на день народження особисто до вас, скажіть. Ви маєте коли на увазі? Коли він живий був? Ні, ну хтось там приїжджав, звичайно, я не знаю, бо вони переважно це було у Києві, вони вже жили так. А коли ми жили в Новояворівську, ну то вони справляли, напевне, з хлопцями, але щоб то було, я ж вам кажу, щось велике, грандіозне, ніколи такого не було. Що там робилося? Ну, коли він вже був дорослим, він взагалі вже мене не напрягав. Там ми там зустрінемося, там вже Світлана. Після він приїхав з армії, він вже знав, що Світланою. Світлана нормально керувала, наша дівчина в нас, серйозно. І якихось таких ізлішесть не було. Опісля, скажімо так, коли Андрія не стало, коло друзів, які приходять, відвідують вас, особливо на день народження, збільшилось, зменшилось? Чи залишились ті найрідніші? Ви знаєте, 2 лютого на день смерті була маса народу. У нас на це ще ковіда не було. Просто, я казала, і священник казав, це ж збільшуються люди, збільшуються. Так само збільшуються, як оті от ушанування. Знову роблять мурал. В Києві там починають. В Києві відкрили сквер на Виноградарі, а тепер будуть робити ще щось там, якусь постать ставити. В Новояворівську відкривають мурал Андрія на будинку на Палаці культури, там, де все починалося. Такий 10x6, красивий. От. Це клуб «Роторі» взяв на себе, отой львівський. Вони взялися за то, і вони це от якраз до 17-го, вони це роблять на 5-ту годину, там відкриття буде. От. Ну, це буде цілий проєкт. В Самборі щось там буде, там, де він народився. Та? В Новому Роздолі буде, в Новояворівську вони вже зробили, почали з Новояворівська цей мурал. У Львові нібито і сквер уже там, міська рада, може якийсь чин. Парк місця щасливих людей, правильно? Сквер місця щасливих людей, правильно? Яка зараз ситуація з цим? З тим? Ну, зараз, ви знаєте, був час, що я просто відмовилася. Я людина, яка ніколи не тягне любу проблему, яку я маю вирішити. Може, Андрій в мене вдався. Ми так вирішуємо або не вирішуємо і кажемо, сорі, не вийшло, так? А так, щоб комусь перекладати, а давайте я не розумію того і не вмію. І коли вони почали, міська рада, то тягнути там щось перекладати місце на місце. І я пішла з чоловіком, ми пішли на львівську хвилю, на газету там і сказала, а нам не треба, ми вам не довіряємо, лишіть нас спокою з вашими проєктами. Так було. І ми відмовилися. Рік тому чи два тому. А за той час у Києві, у Петрівському кварталі, є такий новий Петрівський квартал, зробили чудесний пам'ятник з бронзи. Вилили, ми там їздили, 14 жовтня відкривали. Розумієте? Люди хочуть, то вони це роблять. Ну то я що буду тут, якось я навіть не знаю, взагалі батьки не повинні займатися цим. Давайте зробіть моєму сину пам'ятник, правильно? Це йде зовсім від інших людей чи від громадської організації. Так само в Луцьку був пам'ятник, був не такий, я сказала, слухайте, люди мене замучили. Що не таке? І він каже, а ми переробимо, окей. Вони переробили буквально. За півроку вже стояв інший пам'ятник, прекрасний стоїть в Луцьку. Стоїть в Києві, в Петровському кварталі. Тепер десь там зам Кличко підписав, вроді би теж на мурал, десь там в Києві мурал Андрій. Але це все клуб «Роторі» вже тепер. Це вони хочуть такий проєкт з 5 міст, розумієте, зробити. Ну тут ніби от, воно ж має бути тут, де бібліотека Степаника, отой п'ятачок. Воно ж там таке запущене, по-перше, там ще пиво пили. Я ж якось в радіо була і сказала, ну, Львів'яна, я ж, Андрій, не повинен будувати сквер, правильно? Хочете, будуйте. А як ні, то поставте собі там пиво, стоїть, попийте пиво і будете мати місце щасливих людей. Так пиво чомусь забрали через пару днів. Та тепер без пива повний. Але проєкт це існує. І оті з Ротарі, з клубу Ротарі, це Олександр Шипка.
і Бернацький Руслан. Вони ходять, вони мужики такі стійкі, вони мене зараз вперед. Я прошуся, що я змучилася. А ми самі зробили все одно, час від часу я щось там мушу ще сказати. Ну ніби буде воно. Зробить наш магістрат, не зробить це. Ви розумієте, я рахую, що, якщо серйозно, що пам'ять людини – це її діла. Правильно? Якщо ті пісні співають зараз не тільки друзі-артисти, от як Тополя, там і Павлік вже співав, і Пономарьов співав, то всі вони там по одній співали. Вони як співали на «Вечорі пам'яті», так вони і співають, їх ті пісні мають у цьому. Але цінне те, що на площі Ринок співають, що на весіллях співають вже не тільки Вірку Сердючку. Біля вогнища. Біля вогнища співають, співають скрізь. І що цікаво, сьогодні я у Фейсбук, бо як всі нормальні люди, рано що, цик, Фейсбук, дивишся, що світ робить. Там зробився, там є дуже класна штука. Я не пам'ятаю, бо прізвище трудне. Грузинський молодий, зовсім такий, років 30 там, диригент. Він має невеличкий хор, жіночий, причому, по-моєму, тільки. І от вони «Мовчати» зробили. Слухайте, я собі там поширила, дам вам після того послухати. Воно настільки красиво, настільки по-новому. Мало того, оті дівчата стоять красиві, ті грузинки, а на цілий екран з'являється Андрієва фотографія. Та, що була на «Вечорі пам'яті». Знаєте, що він усміхається в чорному такому. Є в мене морозпишки. Це Грузія. По-перше, Грузія вже один раз зробила. Може, ви бачили, на «Один плюс один» три пісні до. Оце було. Але це був заказ. «Один плюс один», вони там робили якусь програму і так далі, і так далі. Теж красиво. Ну, ті зробили взагалі. Я завжди в отій ситуації, що зараз я є, незавидній, звичайно, є одна така позитивна риса, якій я радуюся, що я все-таки музикант. Я би зараз не розібралася в тому всьому. Хтось хоче кусок відщепити авторства, хтось розказує, що він друг, товариш і брат, чуть не народився разом, ну, ще трошки і близнюк до Андрія. Хтось розказує, що він був чуть не менеджером, так як Домішевський є такий славнозвісний, сумнозвісний, що він був чуть не з Домішевського почався занепад групи. Він не був, він сам про себе, та я не менеджер. То я все розказую в книжці «Група Скрявін та друзі по сцені». Це не мої слова, там тільки є всі слова людей, які говорять. Я їх тільки поскладала. Розумієте? І ота. От тепер сьогодні звідси поїду викупляти ту книжку, до речі, бо лишилося 4 примірники, треба забрати вже, бо не значить, буде перепис. От. Так що, ну, добре то, що я музикант, я розбираюся. Про аранжування мені можна розказувати, про там різні такі речі. Переробляли вони, не переробляли, а є оригінали, так далі. Ну, є речі, які є. Я дійсно радію, що вони не можуть мене обманути. До вас приходять подозволи, правильно? Аби ви дали добро, скажімо так, на аранжування теж саме. Розумієте, в чому справа? Є, звичайно, речі. Я всі свої авторські права віддала Світлані. Бо коли вони ще було не розбериха, вони казали, а Оля Михайлівна казала, а Світлана казала. Ні. Ви займалися цими справами? Все у Світлани. І в нас є директор благодійного фонду Андрієвого, Людмила Зубрій. Ця така, вона по тій юридичній, так, вона така тітка, без особливих сентиментів. От. Але коли тут от ближче до мене і хтось приходить і про авторські права, я, звичайно, можу ті справи владнати і поговорити з Світланою і так далі. І так далі. У нас нема розходжень з нею ніяких. Наприклад, тими всіма пам'ятниками, тим всім, то займаюся я. Світлану я навіть не чіпаю. Їздити, дивитися, як воно. Навіть виліпити отак Андрієву усмішку я виліпила. Скульптор ніяк не міг, а я її просто зробила. Розумієте, от у київській що робила. Одним словом, ну, це юридична частина. А ось саме, ну, отримати дозвіл та на авторські права, на аранжування. А от прийти і сказати, можна, я це зроблю. Були такі випадки? Були, звичайно, чому ж не були?
Одним давайте робіть, другим ні, не робіть. Чи зараз куруєте справами групи Скрябін? Ні, знаєте, як про мене кажуть, сірий кардинал. Получається, що так. Справа в тому, що група Скрябін могла закінчити своє існування зразу ж. І вони так і сиділи підперті, і Світлана хотіла їх тут же розпустити. Світлана просто знала ті підводні камені, які там, знаєте, і вона їх хотіла зразу розпустити. Але повірте мені, що думка, що вони повинні існувати і грати Андрія, і афіші повинні бути, це воно настільки було потрібно мені особисто, щоб я просто не зійшла, не з'їхала, розумієте, з катушок. Що сидячи після страшної події, так, сидячи на тому поминальному обіді, я покликала Сухоносова, він тоді був на клавіші. Кажу: Косік, а ти знаєш, ми групу залишимо бути існувати. І він пішов туди до них, і вони там радісно почали жужжати, що вони були. Спочатку я там тримала їх. Потім Костік почав, не Костік, а цей Зволінський Льош, почав виприскувати мені з-під руки, то він хотів того соліста, то прийшлося солісту написати. Ви нам не підходите, тому що ви людина, яка завжди була б на других ролях. Кушать подано, знаєте, котрій приходить. Каже, ви нам не підходите. Ще не виходило, він ще боровся за нього. Тоді його просто якби таким наказом по тому Людмила Зубрій його звільнила. Ви у нас не працюєте, тим кінець був. І знайшли потім Женю Толочного. Женя Толочний хороший хлопчик. Він виїздив всі 4 роки фактично. А на 5-му році знайшовся Юрко Юрченко. Ну, Юрченко – це генерація Андрієва. Він там по роках трохи молодший, але він починав з ним. Він був на Червоній Роті разом. І от я його побачила, коли у нас тут зимою, минулої зими, вони в оперному були. Юрко дуже хвилювався. Мама приїхала. Так ніби мама для всіх. Але вони ж, і ще Інсо грали з ними. Супер, під кінець вони затанцювали коломийки. Кажу, ну слухайте, ну взагалі. Було дуже класно. Я прийшла, сказала Юрку, ти маєш бути самим собою, не підстроюйся під Андрія, перепускай через себе. В тому і цінно, знаєте? Ну, це в нас коли, там, 1500 якомусь там році, правильно? Граємо дотепер, то що? Ну, кожний же ж і диригент, та, по-своєму, то все рахує, так само. Так само мені цікаво, от як оті грузини заспівали дівчата мовчат. Ну, це, я сьогодні просто сіла на ліжку з тим Фейсбуку, розумієте, щоб так придумати. Диригент співає там. Заспів диригент, диригує, а потім співає, потім дівчата, потім. Ну, багато хто вважає, що це музика, яка випередила час. Очевидно, так воно і є. І ще у той ранній Скрябін, він був ще смурніший. Його музикантів був такий слен, смурний. Типа, от не всі доганяють тебе, правильно? Ну. Коли я вчилася ще в музичному училищі, то тут ще ніхто в житті того сленгу, чувак, це все музиканти. І воно зі мною лишилося на ціле життя, і потім з Андрієм на ті самі мої. І от той період його більше смурний, ніж який, отой перший. Там незрозумілі тексти, там. Він настільки наслухався, він же слухав, він не просто підбирав мажор, мінор, там, домінор, септакорд, так далі. Це в нього було вже стилі йшли. От та третя книжка, яку я написала Колискова для Андрійка, є така книжка. Частина перша відповідає на запитання людей, а як ви його такого виховали? І я там розповідаю, не як я виховав, а як ми жили. Ну, воно в тому, дитина виховується в соціумі, правильно? Я дотепер впевнена і далі, що як ти виріс в правильній сім'ї, то тебе ні. Ніколи дурниця не пристає. Ніколи. Ти попадаєш в ту дурницю, я не раз попадаю, думаю, Боже, які дурні люди, я в житті це не зроблю, правильно? Як би воно не було. І от так само там є. Перша частина, як він, в якій він ріс, при яких людях, хто дідо, бабця там і так далі. А друга частина зробила така Варвара Гончарова з Києва. Вона зробила аналіз, музичний аналіз, вона музичний теоретик, його творчості. Вона зробила паралелі з англійським роком, з польським роком, з німецьким роком Андрієва творчість, як він ту ранню творчість, він спирався на те, що він прослухав. Вони ж сиділи на дахах, вони ж не просто слухали
Вони ж не слухали. Він взагалі путав нашої групи, ті всі він їх не знав. Він вже був після до того, він слухав пацаном, а потім він ще вже просто була самоосвіта. Настійна, чітка. І коли він вже вів ту групу, він вже знав, що він хоче. Тому вона була така складна. Інтернету не було. Люди не мали поняття про це все. У нас співав цей Лещенко, котрий там ще котрийсь там оті от День Побєди. А він же ж того не слухав. І тому от там є аналіз тій книжці, кого цікавить. Та друга частина Колискової про Андрійка, для Андрійка, то є аналіз його творчості. Причому отакий. І вже в 2004-му, коли він розпрощався з тою першим, з тими хлопцями, котрі більше спали, ніж працювали, значить, я завжди це відкрито кажу, вони це знають. Я їх ще й вчила в музичній школі, і одного, і другого. І того Ростика, і того Шуру. Той був на оркестрі, у мене був оркестр акордіоністів і баїстів. І Шура сидів за акордіоном і так дивився, плавав десь так. Шура, поп'ю пітру. А, грає. А Ростик то приходив до Мішельські, до мене додатково фортепіано. Як прийшов на початку чверті, і так говорить, а Євхальна, а Роска, можна? Ну, Роска. І зник під кінець, а можна якусь трієчку? Можна. Отакі були великі музиканти. І коли він в 2004-му зрозумів, 2005-й, набрав нові, він зрозумів, що він на тій смурній музиці далеко не заїде. Розумієте, це ж для того, що ти існував, тобі публіка потрібна, яка не тільки правильно, а і грошима підтримує тебе. Інакше ти не існуєш. А оці смурні, скажімо так, пісні, можливо, вони взялись з тих часів, коли він бачив ці всі події в госпіталі, ці всі моменти? Розумієте, Андрія було... От завжди задають питання про тексти. Коли ти пройдеш медичний університет від моргу і до кінця, ти стаєш іншою людиною. Ти бачиш ту людську біду, ти то сприймаєш інакше. Ми ходимо, ми не знаємо, правда? Поки не дай Господи Боже, не прогриміть. І то так, прийшло крилом за діло, і все. А ти кожен день оце все бачиш, то все кожен день. Він один раз прийшов зовсім розчавлений, з занять приїхав. Сидить, це вже після армії, що він вже багато чого бачив. Я кажу, що сталося? А він на Джамбула був у гінекології практика. Він каже, ма, так її там, каже, взагалі ту жінку, вона там молода така народжу. Як з неї там, ну, що з неї там залишиться? Я кажу, чекай, а вона жива лишила? Та кажу, виживе, але враження жахливе. І він потім ту собі людську і сприймав інакше. Розумієте? Помимо того, що ти музикант, то ти ще і медик. І тому, коли він в 14-му році, тільки почалася війна і почалися перші в госпіталі, отой момент мушу розказати, коли він подзвонив, я йду в госпіталь перший раз в Києві. І з того все почалося. Андрій став зовсім іншою людиною. Зовсім іншою людиною. Його, отак як зараз у нас, що от ковід якби впав, отак на нього оце впало, і він як не міг збанути. Ну тож, я кажу, то війна, ти як думаєш? І він пішов, він мені не подзвонив, вечором дзвоню, а він каже, ма, вони без рук, без ніг, пацани 23 роки, то мої діти. Ма, як вони жити будуть? Вони зараз радіють, що вони очі відкрили після наркозу. Як він жити буде? Розумієте, то для нього був дуже великий, просто катастрофа. І пішли оті інтерв'ю після того всього. Оце звітом почалося. Так він собі так якось, знаєте, мій Андрій, він навіть добре не знав, хто в нас прем'єр, що в нас Юлька робить, а що в нас там ще якісь там робить. Розумієте? Потім після 2004 року ще не дивився у сторону. І він потім все висказав, що він про них думає. Але це було для нього біль страшна. І ото... Ота, я думаю, крім того, ну, у нас, знаєте, у нас така була вдома такий вимір. Хто в нас біднесенький зараз, кому ми допомагаємо? Починалося з кошенята, з собачки, там, з того всього. Андрій ніколи не грав у футбол. Він не любив отих от штовханин. Він не розумів, як можна когось вдарити, ні за що. Ну, він так, такий ніби це, але то для нього було. Футбол – ні. От плавати супер, плавав лижі супер, стріляти так. А от були речі, які він просто не сприйняв. Кажу, ти як, який
купа народу літає за одним м'ячом. Не сприймав цього. Ці всі історії, вони перекладаються на сторінки книг. Вже вийшло 3 книги, правильно? Так, так. Чи буде 4? Ні. Ні? Ні. Я тоді сказала, що то, що я мала сказати, я вже сказала. Оця, іменно третя, заключна. Звідки він появився? Ну, от я показала, і Варвара показала його, що це не просто бринь-бринь, що це можна по тому дивитися, звідки, куди і як переливалося оті от європейська та музика. Тоді це було складно, самі розумієте. Тоді носили ще приймач на плечі і ловили на висотках музику. Як онука Барбара? А внуча закінчила, 12 червня закінчила університет медичний. В грудні вийшла замуж, теж за медика. Така медична сім'я. Вітя теж медик. От. Вони писали 12 червня, обидвоє писали крок. Крок – це така… Для медиків вступне, ясно. Я вже знаю, що такий крок. Коротше, переживали страшно, все нормально, все красиво. Зараз ми вже лікарі-інтерни. І Вітя, і вона, вони пішли обидвоє в, як правильно сказати, шкірно в дерматологічній там, в якісь клініку, там вони будуть проходити півтора року ще. Та там ще буде в лабораторії, потім ще десь там, Спочатку вона думала, теж їй захопилося гінекологією. Ну, Бузька після смерті тата має нервову систему дуже вражену, просто, що чучо, там сльози. Кажу, Буся, ну куди ти, ну ти ж розумієш, це настільки серйозно, хай мужчини займаються от, і, там, дітонародженням. І Буся пішла в ту сферу. Приїздить до вас. Прошу? Приїздить до вас. Ви знаєте, вона так, як і Андрій, пише 2 рази. От вчора мені прийшла, потім вам покажу в телефоні, так? Карта така, ну, як присилають ті відкриточки. Так. Ну, в неї не було так відваги, бо вона так якось компліменти не вміє так робити. Андрій міг, а вона так, як мама більше така десь стримана. Хоча коли розійдеться, то теж просиш, Бося, уже не сміши, бо щоки болять. От. Але вона мені прислала «Самая лучша бабушка в мірі». І такі пташки там літають. Ну, готову таку штучку мені, хоча вона по-українськи говорила. Я ще написала, ти чого то кажу, перейшла на той общий прийом. Ну, але то була красива відкриточка, вона мені це прислала. Вона мало приїжджає. Минулого року вони були обидвоє. Вони були Трускавці там у нас, потім були тут, потім не хотіли їхати, потім звідти Бузька плакала, як їхала. От. А так взагалі я туди їздила на пару днів. Тому що, щоб ви розуміли, медичний університет – це така, скажімо так, установа, де нема права ні плакати, ні хворіти. І як їй поїхати десь, розумієте, то вона зразу потім треба відробляти ті лекції і то все. Ну, так я могла, я їздила туди, чи дідо приїжджав там, Вітя, на пару днів. Потім була проблема, бо ти заскоро їдеш. Ну, але зв'язок у нас є так, класний. Що ж, я вам дуже дякую. Дякую за таку теплу розмову, душевну таку теплу розмову. Дякую вам. Дякую вам.